На центральній вулиці Хмельницького Проскурівський сьогодні людно. Нині тут розпочав роботу різдвяний ярмарок. Це на столик так ставиться, запалюється свічечка і буде дуже гарно. Класно? Так, на різдвяному ярмарку демонструє новорічні прикраси своїй донечці Мілані хмельницька блогерка Анастасія Стадник. Жінка каже, усі її родини вирішили прийти на ярмарок у день його відкриття. Серед усіх пропонованих іграшок і прикрас обрали для донечки новорічну корону. Насправді я дуже пишаюсь нашим містом, тому що кожного року ми все краще і краще оздоблюємося і прикрашаємо місто до новорічних свят. І знаєте, ця казка, навіть якщо в вас немає настрою, виходячи у місто, ти відразу відчуваєш новорічну атмосферу, в тебе починаються якісь такі мрії, спогади з дитинства. Ми придбали вже новорічну корону, як в справжній кого? Снігурочки? Також на ярмарку є кілька фотозон, телефонна будка, ялинкове коло і різдвяний Проскурів, який, до прикладу, обрала родина хмельничанки Валентини Вітвіцької. Мені діткам сподобалося, малеча бігає, грається тут, так ялинки її зацікавили. Валентина Вітвіцька про новорічний ярмарок каже, він цього року особливий. Краще, ніж того року, більше домиків, більше фотозон кращих, якась така атмосфера більш святкова. Сніжана Мігаль на різдвяному ярмарку працює з моменту його започаткування. В минулому році був такий строгий карантин, були такі жорсткі обмеження. В цьому році, в зв'язку з тим, що люди вакцинуються, все ж більше можливості є працювати і більше людей якби на ярмарку. Святкова атмосфера, люди більш налаштовані на свято, на Новий рік, святковий настрій. Ми тільки що перший день почали працювати, але погода сьогодні гарна, так що все буде добре, настрій гарний. Про запити покупців додає. Цікавляться іграшкою на ялиночку, дуже цікавляться символом року. Працюватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 25 січня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.